Це амбулаторія в селі Білокриниця Кременецького району. На локацію приїхала команда екстреної медичної допомоги з Хмельницького. За легендою, у двох дітей піднялася температура. Медики надають їм допомогу. Починаємо компресію грудної клітки. Дихання. Якісь має алергію, вона на препарати. Ну дивіться, ж кажу, ж 3 дні тому почала кашляти і почала сопли. Асептика, антисептика. Студентка Тернопільського медичного університету Анастасія Годима, за легендою, мати цих дітей. Вона розповідає, чому вирішила викликати швидку. У зв'язку з тим, що одна стала в'ялою, вона поводилася не так, як завжди, ми вирішили піти в амбулаторію до нашого сімейного лікаря для того, щоб обстежитися. І в дитинці стало гірше, і вони вирішили викликати на допомогу швидку, щоб ми транспортувалися вже в вищий заклад. Перевіримо перевірити навантаження, він кишені для набухів, печіночка. Двоє дітей, 1 місяць 5 днів, діти із кором. А з важкому стані оця дитина була критична, вона мала шок, ознаки шоку і ознаки важкого ураження легень, запалення легень. І в неї було порушене дихання. І за 10 хвилин вони мають пройти огляд критичного педіатричного пацієнта, визначити, де є місце ураження, надати допомогу, ввести медикаменти, якщо буде потрібно, і переоцінити стан до того часу, як вони госпіталізують ту дитину. Друга локація – Білокриницький лісотехнікум. На виконання завдання приїхали 2 бригади – з Білорусі та Львівського військово-медичного клінічного центру. Тут, за легендою, під час навчання впала підлога. Рятувальники виносять травмованих студентів, медики надають їм невідкладну допомогу. Перевіряю контроль, переоцінка, сатурація і дихання. Також налагоджуємо паралельно кисень сюди, кудись. Налагоджуємо. Маску. Головний суддя чемпіонату Арсен Гудима розповів про легенду, яку відпрацьовували медики, та їхні дії під час завдання. На першому поверсі половина класу обвалилася в підземелля. Частина учнів провалилася в погріб, інші, які залишилися на поверхні з вчителькою, звідси вийшли. З ними зараз працює психолог, місцева медсестра. І працює бригада ДСНС, яка цих постраждалих діток виймає з підвалу і по черзі так колійово подає нашим бригадам швидкої допомоги. На етапі є одночасно 2 бригади. Їх задача полягає в тому, щоб правильно організувати екстрену медичну допомогу. Вони повинні визначити зони, має бути зона небезпечна, зона проведення сортування, зона розгортання медичного пункту, який ви сьогодні частково бачили. Сортувальник сортує на 3 категорії – червоні, які вимагають негайної допомоги, жовті, де допомога може бути відстрочена, і пацієнти чорної групи, яким допомога вже, в принципі, не надається. І вже після того, як відбудеться сортування, вони зосереджують весь свій ресурс коло червоної сортувальної групи і лікують їх в першу чергу. Капітан медичної служби Львівського військово-медичного клінічного центру Роман Дмитришин був медиком-добровольцем під час боїв за Донецький аеропорт. У 2016 році отримав орден за мужність 3-го ступеня. Чоловік каже, в таких змаганнях участь бере вперше. Було 2 важких пацієнта і 1 команда. Було треба справитися із одним і з другим пацієнтом оперативно. Оце було час і кількість пацієнтів, і важкість пацієнтів, це було складність. Олександр Кєбіков, лікар швидкої медичної допомоги з Білорусі, розповів, як білоруська команда впоралася із завданням. Перша бригада, яка заходить, вона бере на себе функцію координування. Вони цього не зробили чомусь. І далі вже була сортировка. Дуже швидко підносили. Ми не встигали, просто часу було всі. Оглянули всіх, просто що ті пацієнти, які могли залишитись на деякий час без помочі, ми їх залишили. Забули трошки самі сортировочні карти, які на них. Ну, подивилися, напевно, всіх подивилися. Ну, ми трьох робили, десь 7 пацієнтів. Посортували. Разом із бригадами екстреної медичної допомоги на цій локації працювали рятувальники. Наша задача була знайти потерпілих і винести їх в безпечну зону, де вже свою роботу виконували медики. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.